Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Зазвичай я оголошую тему нашого прямого ефіру, але сьогодні лише представлю гостя. Це голова Дніпропетровської обласної ради 7-го скликання Гліб Пригунов. Гліб Олександрович, я вас вітаю. Доброго дня. Власне, у вівторок ви пишете заяву про те, що йдете з посади. Сьогодні 87 депутатів її підтримують. Чому саме зараз? Ну, депутати задовольнили, скажімо так, мою заяву, яку я дійсно написав у вівторок. Я прийняв таке рішення. Цей процес, він, в принципі, не сьогоденний. Він має там певний період свого існування. І головне, я вважаю, що суспільство на президентських парламентських виборах продемонструвало зміну своїх пріоритетів. І сьогодні до складу обласної ради входять політичні партії, які не мають такої підтримки, яку вони мали у 2015 році. І той мандат довіри, який я саме отримав як голова обласної ради, обраний серед депутатів обласної ради, серед демократичної коаліції, в яку входило 6 фракцій обласної ради. Сьогодні ця ситуація змінилась, сьогодні йде там певне підлаштування під ту картину, яка сьогодні має місце бути в Україні і в нашій області, до речі, найкращій області в Україні. І те, що сьогодні відбувається долучення партії регіонів, опозиційного блоку до прийняття рішень, мене це не задовільняє, мене це не влаштовує. Я не згоден із певними процесами, які відбуваються останнім часом. Я не зовсім згоден з тими методами, якими сьогодні відбуваються, наприклад, процеси децентралізації. Вони сьогодні мають такі гучні, трошки, можливо, скандальні, чого раніше не було. Я не згоден з тими процесами, які відбуваються з медіапростором. Це приміщення, яке було в оренді у громадської організації. Як би то не було, я вважаю, що відключення енергопостачання, електропостачання – це не демократичні методи, це такі питання повинні вирішуватися в судовій площині. І так, дійсно, там відбулося перепрофілювання, скажімо так, цього приміщення. Там дійсно рішення обласної ради було прийнято про зміну там цільового призначення цього приміщення, скажімо так. Але відключення енергоструму – це так не повинно бути. І інші процеси, які сьогодні відбуваються, вони мене не влаштовують, не задовільняють. І я вважаю, що це не зовсім демократична ситуація. І сьогодні той мандат довіри від демократичної коаліції, він втратив свою актуальність. Тому я прийняв рішення піти з посади, залишаючись депутатом, залишаючись в місцевій політиці. І я переконаний, що те все, що було зроблено позитивне, добре і спрямоване на розвиток, воно буде залишатись, воно буде підтримуватись і нашою фракцією, і мною особисто, як депутатом. Тому певна преємственість влади повинна бути. І саме я прийняв рішення про складання повноважень. Взагалом можу сказати, що я і в Фейсбуці про це написав, про те, що, знаєте, отримати недовіру від партії регіонів, я вважаю, що це дуже добра оцінка своєї діяльності. Але я не став, скажімо так, підставляти колег по демократичній коаліції, щоб вони особисто визначались, хто є хто і хто як реагує на ті ініціативи, які сьогодні йдуть від партії регіонів, хоча називається вона «Опозиційний блок». Тому я прийняв таке рішення, зовсім не шкодую про нього. Я
переконаний, що все має свою циклічність, все має свої етапи. Певний етап закінчився, в той же час почався якийсь новий етап. І я переконаний, що та співпраця з громадськими організаціями, з громадськими активістами, з керівниками міст, районів, об'єднаних громад, багатьма людьми, яким я вдячний за наші спільні якісь проекти, які за 4 роки ми реалізували, вони дають досвід, вони дають таке переконання в тому, що необхідно для суспільства. Я глибоко переконаний, що цей досвід, ці знання, вони будуть в нагоді, і безперечно, я буду продовжувати займатися політичною діяльністю, буду займатися змінами в суспільстві. І головним для мене це ті вектори і орієнтири, які ставлять громадяни. І сьогодні це також демонстрація. Моя заява – це також демонстрація того, що я не можу собі дозволити йти там проти тих процесів, які відбуваються сьогодні в суспільстві. І якщо в обласній раді є намагання створити коаліцію там з опозиційним блоком, будь ласка, це є таке право, але я з цим не погодився. А чи є у вас розчарування, що саме така політична ситуація склалася в обласній раді, яку ви очолювали 4 роки? Напевно, це не можна сказати розчаруванням. Це даність, яка сьогодні є. І це треба просто прийняти і просто йти далі, і все. Ви говорите про дострокові місцеві вибори. Коли, з вашої точки зору, вони мають відбутися? Я говорю про дострокові місцеві вибори як інструментарій, який міг би вирішити оцю ситуацію невідповідності очікувань українців з тої картини, яка є. І я вважав би в будь-який термін можливим і необхідним провести позачергові місцеві вибори, але на сьогодні такого інструментарію немає, на сьогодні немає відповідного законодавства, тому що цей експеримент, який відбувся в 2015 році, начебто із гарною ідеєю відкритих списків партійних, але реалізован він був недосконало, і ми в 2015 році побачили дуже багато вад того законодавства. Всі сьогодні розуміють, що необхідно змінювати законодавство. І, по-друге, сьогодні змінилась фактично адміністративна карта України, і в тому числі і нашої області. Тому сьогодні проводити позачергові вибори в той ситуації, як було в 2015 році, неможливо. А інша ситуація ще не настала. Тому, не маючи такого інструментарію, я в тому числі і прийняв рішення скласти повноваження голови обласної ради. Але якщо б законодавство було доведено до якоїсь ситуації, яка була б приємлима для суспільства, безперечно, я б брав участь в позачергових місцевих виборах. І нам є про що розказати, про що звітувати, про що поінформувати суспільство. Тому що я вважаю, що за 4 роки і особисто мною, і колегами-депутатами, з якими ми спільно працювали, до речі, працювали дуже консенсусно, спокійно, дуже виважено, я вважаю, ефективно. І в нас є що показати, що розказати, що продемонструвати. Тому, безперечно, в місцевій політиці я буду продовжувати брати участь. До речі, які досягнення, які прорахунки були за ці 4 роки? Ну, про прорахунки, напевно, тут необхідно, щоб більше говорили люди. Можу просто говорити, напевно, щось не встигли довести в тих планах, які були. Можливо, так. В досягненнях, вважаю, це фактично
завершені процедуру або процес децентралізації. Ми дійсно дуже багато уваги цьому приділяли. Ми спілкувались, і я особисто, і колеги, спілкувалися з керівниками міст, районів, спілкувалися з мешканцями об'єднаних громад. Ми намагалися, щоб це об'єднання відбувалося максимально добровільно, щоб не було якихось протистоянь, які, до речі, на жаль, зараз відбуваються в останні буквально там місяць-два. І це не дуже добре. Можу сказати, що наша обласна рада дуже позитивно і ефективно реагувала на сучасні виклики у вигляді російської агресії. У нас дуже багато рішень і ефективних, скажімо так, результатів по підтримці всього, що пов'язано з агресією на Сході. Це стосується і родин загинувших, і добровольців, і демобілізованих бійців, і переселенців, і волонтерів. Нам, я вважаю, вдалося знайти таку, ну, умовно кажучи, гармонію між цими всіми процесами і відповідати на ті виклики, які відбуваються. Напевно, не зовсім жорсткими ми були в питаннях екології. Я повинен це визнавати. І я думаю, що це та мета, яка буде пріоритетною і ціллю в місцевій політиці саме в нашому регіоні, тому що наш регіон, він найбільше промислово навантажений і в той же час найбільше потерпає від екологічної ситуації, від забруднення. Хоча і в цій сфері у нас були позитивні напрацювання, але недостатньо, я це визнаю. І визнаю, що в цьому питанні треба поводитись більш жорсткіше. Ви говорите, що залишаєтесь у місцевій політиці. Ну, сьогодні говорити про майбутні місцеві вибори ще дуже зарано. Я тільки що говорив про те, що сьогодні немає системи координат, як це буде відбуватися. Сильні повинні об'єднуватися для того, щоб допомагати розвивати суспільство, для того, щоб допомагати тим, хто цього потребує, і для того, щоб обмінюватись своїми надбаннями, своїм досвідом. Політики повинні бути сильними. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою Дніпропетровської обласної ради 7-го скликання Глібом Пригуновим. На все добре.